то в цей об'єкт не входять ніхто, крім об'єднаних громад і міста Ахтирка. Жоден об'єкт не входить. Ахтирка, ЦРЛ наша, і об'єднані громади. Все, більше нема нікого. А в наступному році добудують лікарню? Ні. Наступного року лікарні не добудують. Так, бачиш, поїдемо на світі. Але якщо те, що планується, було зроблено наступному році, потім вже чекати будемо на ДФРР, на все інше, вже навіть якщо третій-четвертий поверх не було добудовані, вже собі населені тут ми, чи хтось інші, чи наступники. Тоді вже лікарня добудується 100%, навіть якщо не будуть давати гроші. 45 мільйонів. Основний об'єм буде виконаний. 45 мільйонів. Так, один поверх. 45 мільйонів. Таке обширне, а можна ще питання одне, яке цікаве тих тисячан. А це з ПТУ з наступного року. Є якісь думки, як воно буде у нас існувати далі? Ну, скажу вам так, моє особисте враження. Дуже всі сподіваються, в тому числі колектив ПТУ, що їх проєкт держбюджету в першому читанні це вже є, що їх продукт фінансування за допомогою бюджету. І ми на це сподіваємось. І дай Бог, хай вони йдуть. Якщо цього не станеться, то цього не буде. Якщо це станеться, ні на грамму не почнуть мінятися, ні думати, ні оптимізуватися. Так як вони не змінюються зараз, так вони не змінюються. На даний момент вашого впливу немає і фактично ж ніхто не знає, що там робиться. Чи є у вас інформація? Ну, знаємо, що там робиться. А как маленькое коммунальное предприятие, которое все-таки вы силовым методом привели в чувство, вы его можете представить себе? ПТУ? Да. Нет. То есть, которое будет нужных людей выпускать с активизированным штатом? Не могу, потому что я на сегодняшний день не владею никакой информацией о необходимости выпускников этого. То есть профессия кто? Профессия? Кого там учили? Ну, маникюр. Закончили люди курсы и работают. Официанты, бармены, парикмахеры. Это все хорошо, это все замечательно. На каком-то этапе и такие специалисты нужны. Ну, вам нужно мотивироваться. Как раньше выпускал у нас там бомбуров и электриков, если серьезно его хозяйство, то сейчас мы пришли на отдыхе. И думаете, сварщик, тракторист не будет у вас востребован? Будет. Уже здесь вот. Будет, очень будет. Тракторист нет, кстати, потому что тракторист, база обучения, так, которая у них есть, уже никому она не нужна, потому что трактористы уже у нас ездят на Джон Дирах, на Фергюсон и МТ-150, который там есть. Он уже им не интересен. Ну, считаю, что, например, штукатуров они могли отправлять куда-то в Ахтарскую область, я живу. Не факт, что они заложить немножко базов, потому что сухопутные, кому-то не смогут отправить даже здесь. Сейчас есть определенная эйфория, в том числе среди сотрудников, что вот нам будет держаться до 1 января, а там мы сюда в областном бюджете, и все будет красно, как и было. Абсолютно неправильная точка зрения. Потому что проект бюджета, дуже чітко написано, передаються на фінансування обласних центрів, обласних рад і потім приписочка за умови регіонального замовлення. За умови наявності регіонального замовлення. Спрашую, Ліна Фанасівна, а коли ви отримали регіональне замовлення? А от так. Кошти в следующий раз за останется депутата, то будет тебе учень, и за ним идут кошты. Учень не мама, почти не мама. На спецконференции. Значит, вот в Грумме есть навчально-виробничий комбинат. У него возят детей из всех школ района, там под день или два на тиждень. І вони займаються виробничий комбінат. Вони отримують там за два роки випускаються, і вони отримують права, отримують якийсь розряд швачки. А чому, от, може, у нас би якісь діти теж хотіли
щоб їх туди возили на заняття замість праці і отримати права. Права вони не будуть повністю? А то безплатно. Не будуть, якщо вчаться, то безплатно. Для цього треба навчатися потрібно. У нас вже, така хороша база, знає, Олександр Михайлович знає чи не знає, у нас вже трошки по-другому є звернення. До нас то грунт їздить, де люди їздять, хоча й місто у нас їздить, зокрема в центр реабілітації. Діти з району, із Котельницького району, з Котельної, ходять і возить дітей. Цю інформацію я надав, тому що люди мені перезвонили, як це рішить. Центр реабілітації. Ну, з точки зору там, внутрішньої політики. Самооцінки, значить, то гарно, а з точки зору матеріальної. Договір, фінансування і питань нема. А на громадських засадах, вибачте, це буде те, що у нас писали постійно по ПТУ. Ну, все одно платять там деньги. Ігор Юрійович, це я спілкувався, ми платили, вони згодні, у них там і кошти виділяються більш-менш нормально, там депутатський корпус, ну я не порівняння, а просто депутатський корпус працює по другому. Це потрібно дуже швидко все працювати, тому що якщо ми будемо знати, що заключено був такий контракт, наскільки став. Це скільки дітей, нам вже потрібно збільшити штатну чисельність, забезпечити фінансування, внести це вже в бюджет. Це не робиться так одним щелчком пальцем. Це все обраховується і потрібно це передбачати вже зараз, якщо це робити. А просто приймати дітей і на карман, там, на касу десь за услуги брати, ми на це не підемо. Може, Сергій Шнайдер, може, Сергій Юрійович, ми зараз закінчуємо там реконструкцію по цій реабілітації. І на наступний рік ми будемо пропонувати депутатам, якщо все буде нормально, продовжити роботу. Там потрібно доробити другий корпус, зробити благоустрій, двір, і благоустрій керівника, і ремонт тих приміщень, які будуть звільнятися від центру реабілітації під дитячі групи, дитячого садочка. Там три групи. Да, там три групи. Ну, це значно. Тобто, ну, в цьому, що це зробили центр реабілітації, виносили в очільну школу. Це не тільки там якісь там емоції чи внутрішнє его, чиста економіка. Ми отримуємо три групи і отримуємо нормальний повноцінний центр реабілітації. Зберігаємо, отримуємо, зберігаємо. Хоча дітей, у них і зараз там умови гарні, тільки що другий поверх, тоді дітей носили на руках, тут перший поверх. Я до чого? Те, що ми робимо реконструкцію цього приміщення, те, що ми плануємо зробити, то розрахована кількість дітей, яка проєктно є у нас. В даний момент? Да. Тоді, якщо не зробити, я перевірю, що тут було. Якщо не зробити ремонт того приміщення, що ще не розбудувалося, другий корпус, там виходить, що не всі кабінети будуть, якби, де розмістити. Велике питання. Або залишатися в якійсь одній групі, там, де ще зараз знаходиться центр реабілітації, або робити ремонт. Це ж треба доносити до депутатів, слідом. А ти, думаю, знаєш позицію деяких депутатів, і говорю, чому ж. Ну, в тому ж питання, що на це не дивляться, що там. Я вже говорив, наприклад, за свою сім'ю, у мене дитина інвалід, і фінансове забезпечення забирає приблизно 50% сімейного бюджету на хворого. Ну, якщо розібратись, навіть ті діти, які туди ходять, це вже позитив, вони отримують цю реабілітацію. Великому, як би сказати, це правильно, їм в основному не вистачає спілкування. Вони, де є такі діти, що не можуть піти в школу, там, в садочок. Зараз ведуться переговори з батьками маленьких дітей до трьох років, щоб вони чи до п'яти років, щоб вони все-таки приходили з родителями. Ну це сприймається якось батьками в штики, не можуть зрозуміти, чому. Ну, складно з ними. Чому штики? Ну, ми розповідали, в ідеалі, було б там зробити так звану дневний стаціонар. Давайте чесно, давайте ви це. Да, знаєте, є ще питання. По великому рахунку проблема навіть не дітей інвалідів, а батьків дітей інвалідів, що це постійно
постійно, без вихідних, без значних, без відпускних, постійно турботали, які будуть постійно. Якщо ми організуємо там домисти, це знаємо, це потрібно вирішувати дуже-дуже складно. Міняти статут самого закладу. Статут це плохо, потрібно, статут поміняємо за один день. Питання в іншому, питання харчування, тому що дуже багато діток, які мають специфічні потреби по харчуванню. І забезпечити, наприклад, на 15 дітей когось там шлунок, у когось них. Ну, це специфічне харчування. Індивідуально під кожну дитину придається. Індивідуальне харчування. Це потрібно робити дуже великий харчоблок і масив перероблених продуктів, порцій цих. Він, і обслуговує персонал. Він буде невеликий, небагато. Але вони можуть бути всі, тобто ну, не вийде поставити дві порції на роздачу і всіх дітей нагодувати. З іншого боку, це потрібно робити, тому що хоча б у батьків була можливість у мамок, у папок привезти дитину, залишити хоч на годину, на дві і спокійно піти, ну хоч там постригтись чи там десь втягати, ну це образно кажучи, чи в кіно, чи просто лягти вдома поспати, не думати, що та навіть просто дитину за магазином скупиться, бо з хворою дитиною це фактично майже неможливо, коли ти йдеш і дитина дещо. В ідеалі це зробить. А я ще перепрошую, справді, що це настільки потреба. Я узнавав у Тростянці Туша, наскільки я знаю, там щось існує, але якесь таке, мені пояснили, навіть рівня близько нашого не досягає. З ними також розмовляти, вийти. Я пробував з поговорю, поговори з головою міської ради у Тростянці, можливо, якось попрацювати за читання. Ви не спішіть приглашати, ви не приглашали всіх на світі. Давайте зараз своїми розберемося, а потім будемо приглашати. Знаєте, чому це йде? Тому що звинувачують, що там дітей немає. І говорять, що будується, витрачаються великі гроші, ти сам знаєш цю історію. Не будемо від прізвища депутатів. Кирилл, що ну, навіщо така робити? Дуже багато грошей витрачається. І все. Коли депутат не приймає, то що не обіцяє. Тільки з дітей інвалідів не зменшується. Взагалі не влияє. Це зрозуміло. Просто люди так вважають, тому от я подумав, їжджу, балакаю, ми поговорити не маємо. Я вам скажу так, а я не буду навіть приховувати, а в мене була така сама позиція. На перших порах у мене була така сама позиція. Я дійсно привезли раз, два, три заходи в реабілітації, дітей немає. І грає Чернишкін з яким мужиком в теніс, там, це як по спорті, як воно називається. Інваспорт з якимсь мужиком в теніс, чиясь дитина співробітників сидить на комп'ютері в ігри грається, і нема нікого. Раз заїхав, два заїхав, три заїхав, та нема нікого. І в мене попри вам також було таке враження. І там певні кадрові рішення були саме з цим пов'язані, що, вибачте, ми приймемо таку махіну. Ну, дійшло до того, що там ці тренажери, де м'ячі підійшли. Басейн. Сухий басейн. Сухий басейн. М'ячик підняв і побачив, що цей басейн використовувався може 2 місяці, може 3 місяці він використовувався. Він є, він красивий. Будь-яка комісія заходила. Боже, у вас тут і тренажер, і басейн, і санузли, і от та такого ні в кого ніде нема. Нема. А у нас є, ми не працюємо. А потім трошки свою позицію поміняв. По-перше, ну я не знаю, це лучше знає. По-перше, мені здається, що зараз там набагато більше діточок, чим тоді. І друге, що там чесно скажу, коли поставило питання реконструкції цього ж приміщення вчительної школи, і зібрались батьки на обговорення, що ну, мені потрібно було їм дати слово, що ми не збираємося їх виселяти, поки не зробимо ремонт у цьому приміщенні. Зробимо, тоді переведемо. Багато було спротиву і багато мамок прийшли з дітьми. І от коли ти постоїш там з ними, спілкуєшся з нормальними, здоровими батьками, подивишся на діточок з обмеженими можливостями, голова міняється. До речі, зроблений крок дуже важливий, хочу підкреслити. Він не
перевезення дітей в центр реабілітації і з центру реабілітації. Зараз це вирішується, розроблені маршрути. Іде транспорт, який носить центр реабілітації, телефонується. Такий-то час у відповідній точці, там на Фрунзе чи ще десь, будуть, ну, ви спійте, ми під'їдемо за вами. Якщо дітки самі можуть пройти, там поряд з дому йдуть самі, або батьки доводять, за транспорт забрав, повіз центр реабілітації. Дитина отримала реабілітацію, можливо, десь їздили там, ось в музей сьогодні вони підійдуть на екскурсію, Міша розповідав. До речі, дуже задоволені, що їх проводять в музей. І потім їх також везуть додому. Ну, якби цього не робилося, ну, скажімо так, відсотків на 70 дітей було б менше. Я скажу так, витрати, так, да, серйозні витрати. Але вони себе компенсують те, що діти отримують цю реабілітацію, а головне спілкування. І спілкування їм те, що не вистачає. Вони між собою потім дітки созванюються, якось дещо зустрічаються. А якщо їх в них не було цього спілкування, ну, вибачте, дитина сама сидить перед людьми, є такі випадки, що а, ти інвалід, тебе навіть не хочуть гратися. Є. Дуже часто. Так, ну що, день пройшов впустую. Не одного питання про туалет. Туалет хочеться. А це ж не питання, я хочу, яка серйозна розмова йде. Писати відкритий лист. І не написав його тільки тому, що я не пішла, бо в мене онук народився. Да? Я була зайнята всім. Всім вас і вітаю. Да. А в принципі, от хто автор цього дня? Місце розміщення чи самого проєкту? Ні, місце розміщення. І проєкт, ну, проєкт він... Типу, ну, да, от, він, місце розміщення. Пункт МЖОВ. І ви вважаєте, що це прикрасить центр міста? Ні, не прикрасить. Ні, я не вважаю, що це прикрасить центр міста. Я вважаю, що це буде функціонально для міста, саме в цьому місті. Бо ці всі приміщення на кого позбавлені туалетів? Не тому. Знаєте, що було визначальним в виборі цього міста? Два моменти. Перше, що його можна сховати буде за деревами кущами, його не видно буде з вулиці. Друге, це центр міста. І третє, найголовніше, це те, що люди вже звикли ходити по цей туалет, а він буде поруч. Ну, важко все одно з цим зв'язатися. Так, а це один туалет, а другий де? Значить, дивіться, поки що, мабуть, буде один. Подивимось, що з цього я взагалі вивезу. Тому що по сьогоднішній день чи нам дали калькуляцію вартості. І як це довести визначені ціни, ну, як я собі думав, знову ж таки, це буде виноситися, що ми будемо депутатів, я там поведу, це не знаю. Туалет, він підключений до всіх комунікацій, буде до води, до каналізації, до електромереж. Там опалення електричне, ну, вода, там гаряча вода, це все є. Там, до речі, є окремо влаштоване приміщення для інвалідів, для колясочників. Ми мають найбільше в усьому торгу справу. Якщо дивіться справу сьогодні, з поручнями, ну, як положено для інваліда, колясочник. Креслення я бачу, ніхто не запитав. Значить, що робити з вами? Якщо обраховувати з принципу окупності, витрати ті, що понесли, і ну, економічно, якщо 5 років окупність, то я боюсь, що цей туалет мало хто ходити, ми будуть ходити задньо, поперед. Думали обрахувати приблизно вартість і виносити народних депутатів питання дотації на пасу на отримання цього туалету. Ну, цільову дотацію, щоб ми могли озвучити, що, наприклад, діти там до 13 років, 15, не знаю. Діти інваліди там. Ну, це само собою. Просто діти безкоштовно, пенсіонери за пред'явлене посвідчення безкоштовно, учасники бойових дій, пільговики всі безкоштовно. Але ми повинні чітко розуміти, що ж це, яку копійку, це каже на бюджет. Інша ціна повинна бути мінімальна взагалі. Максимально мінімальна, яка тільки може бути. Не знаю, я до речі не знаю, скільки туалет коштує в місті, коли я ходив. Скільки на туалет зараз тут? Ну, не знаю, може в трьох обличчя, 2-3 літри.
Да, ну, я целиком его не потянет. Я думаю, ну, надо посчитать. Может, целиком потянет. Тогда все-таки я убежден, что надо какую-то копеечку там, чтобы он, хай он там 10 миллионов будет зарабатывать, он должен зарабатывать. Потому что людина, яка может заплатить, повинна платить за користування. Ну, его позиционировать хоть один, единственный, бесплатный и нормальный туалет. Я думаю, я не говорю там Амстердам, как-то. Це, я думаю, можна винести на обговорення депутатам, бо комісія. Спочатку треба зробити. Та точно не будуть ходити за ним. В будь-якому випадку потрібно ставити людину всередині, яка буде за ним дивитися. Хоча б не збирати гроші, хоча б прибирати. Ну там раз на годину якісь там маніпуляції. Оскільки там буде сидіти людина, їй потрібно платити за заробітну плату. Вони можуть там сидіти, коли не може робити там 8 годин робочий день. Повинні робити і ввечері, і рано вранці. Тобто це повинна бути як мінімум двохзмінна робота. Значить, вже дві людини треба. Дві людини один день. І дві людини в інший день. Персонал вже мінімум 4 чоловіка. Я вже не кажу там сантехніку, це вже потягнуть інші там люди того самого Басова. Працювати, це ми потягнемо, відповідальні за електроенергію, за все інше. Питання в тому, що стоїмось води, електроенергії, це ж теж потрібно якось обраховувати. Воно то обраховується. Все. Я б вважав, що якась плата наповнена бути для людей, які можуть собі це дозволити. Якщо категорії визначені, пенсіонери діти безплатно, трудоспособні люди, будь ласка, там 50 копійок чи гривень. Ну, на автовокзалі там за пред'явлення квитка безкоштовно, якщо квиток те на руках є. Тому що у них потреба у перевезенні пасажирським транспортом. То ще той проблем, що автовокзал обов'язаний обезпечити туалетом. По вартості він вийшов. Ми планували ж попередньо 500 тисяч на плату. І, чесно кажучи, планували спочатку 500 тисяч на один дом. Щоб це був кирпичний домік, з усім опаленням, з усім. Потім депутати на це не погодились, написали, я кажу, там дофіга 500 тисяч на один, давайте напишемо два. Написали 500 тисяч на два, так рішення записано. Не менше двох, а то й більше. Кинулися враховувати будиночок, 250 тисяч нормально. Прийшла думка, що в Києві побачили, що прямо на Хрещатику стоять, ну, подібні в цьому туалеті, ну, вони перестануть. Замовили через інтернет, помоніторили Дніпро, Черкаси, здається, два міста, які виготовляють підточні туалети різних розмірів, від одного очка там, до шести. Ну, вийшло добре. Три по три. Но вийшло. Чому 250 тисяч вам не вкладаємося? На 250 тисяч можна купити туалет на одно посадочне місце, скажімо так, навіть без землі. Ну, це інтересувався. Так. Відтоді, слава Богу, пішли шляхом, стирили кресло, по яким. Ну, попросили у них, дайте нам. Прийшли там, що ж це було, щоб ми подивилися. Вони нам поставили збору кресла. Ми поцим креслами зробили для двох бахтинки. Ми їм спасіба. Пили посім Дмитрові, зробив усе в базі, там в ангарі зробили його, утеплили, обладнали всім за технікою, водою, нагрівателями, світильниками, полностю. Все тут бахтинки зробили. Вийшов він нам один з усім, з благоустроєм, з другим стоїм. Це з платформою, з тому, ну, повністю. А те, що я вибачаюся, в прозорах так буде виграв, виложено, то друге щось ми знайшли. Там 200 чи скільки, я вже не помню. 200 ще так. Ну, вони, мабуть, це, мабуть, лінівка по Ланчарівку. Ні, облаштування громадського обирання, лінолеум там. Так. Лінолеум це стане, так. Ну, сьогодні кришу ложуть, підключать комунікацію, я думаю, десь через неділю.
первый пункт можно будет. А скажите, пожалуйста, я потом раньше с вами. У меня есть напряжение на АЗС завтра. Вони поженяться дуже, вони поженяться дуже просто. На дорозі будуть стояти. Весь час ці люди, які під'їжджають чи з процесію сприйняють, вони стоять на дорозі. Зараз вони там стоять в калюжі, і зараз більше ж там ніхто не їздить, да, транспорту не було, відкрили двері на територію, що ми завозили. І зараз вже транспорт там доволі така, да, напружена. Да. А якщо там буде заправка? Там же не там же заправка. Правка буде далі, туди, за машину. Не там же заправка. За приміщення ж де був... Заправка, якщо там 300. Ми брали землю, ні, не за приміщення. Між домашеньки і приміщенням, вглуб завода, де водонапорна башня, от тут, от там буде, вона буде в глибині, вона сьогодні відкрила абсолютно. А? Після забору прибирається? Так, звісно, прибирається. Забор закреплений. Діляється в'їзд, це буде, ну, я так думаю, ту картинку, що я бачив, воно буде дуже красиво. І мало того, воно ще воно впишеться в концепцію нашого цього скверика, тому що ми тоді виведемо наш цей кольцевий проїзд від ЗАГСа вдоль забора завода, ми виведемо не на соборну площу, а виведемо на заправку, на велику площу, де можна буде тоді виїжджати на праву. Ну, я думаю, нормально. Я перепрошую, це ж заправка «Надежда», які на Дешному, то на виїзді, вони ж платять полугу сільську раду. Ні, вони платежі це дуже, нам да. ще парочку таких заправок. А так майже це батьківські кошти, питання не перекриті. Я спілкувався з їхнім, це вже на сесію приїжджав, я ж комітаційний директор, чи то такий. У них є намір, ну, якщо ви обдурюєте, АПЗ у нас брали, намір побудувати заправку велику площу. Не таку, як там стоїть, а десь назад три більшу. Система з магазином, з магазином, з кафе, з випічкою, з усім, з усім, з усім, з усім. І там, якщо це буде організовано, ну, як на картинці намальовано благоустрій, що заправка буде в глибині, тут буде великий широкий заїзд, освітлення, фонарики, там кафешка, то повинно вийти дуже, дуже непогано. Це в цьому варіанті? Воно взагалі, на мій погляд, не буде розбавляти ансамбля культурний собор. Вони самі от коли стадіон з собором, ну хоч ви мене стріляєте, мені не ляжеться. Бачите, з собором ніяк не ляжеться. Я, кстати, узнаєте, якщо можете. В'їзд на завод, щоб мені нужнавати порівки. В'їзд на завод Просвіт стоїть замечательно, дуже красиво здане, Людмила Петровна. Оця проходна оборудова, чия вона? Вона її розбирає, там щось робиться, так. От якби її, розібрати взагалі похідно. Забор, освободити. Таке здання красиве в центрі города. Розбираємо, що було замінити призначення? Замінити можна? Ні. Де... Я дворі чи я, бо це ну, так углом стоїть здання. Медполіклініка будуть. Таке красиве здання. Там бивше проходає. Там вже раніше педучилище було. А проходна, вона весь від цей пол. Медучилище було. Мене буде реконструкція, а нової сейв на одному ансамблі. Вона там була почала. Тому що ну, воно ж все одно купувалося. Воно одного власного? Тому що воно, ну, я ж кажу, я це скільки ходив там, дивився на той скверик, ну таке здання, його відкрити, воно ну, відкриватися не буде, тому що це ж об'єкт нерухомості. Ні, відкрити від відкрити. А переробитися буде? Якби оце заправку вбрати, там якусь це, статую і поставити. Раз жара пішла, можна я спрошу тепер журналістів. Про тому офіцеру, ну, слідку купив, а в яких термінах планується щось не робити. Немає. Чесно вам скажу, понятно. Я узнав так само, як і всі, що його купив